Відпочити ніколи. Грицько Бойко. Розпочались канікули, а відпочити ніколи. Лиш наступає ранок за книжку і на ганок. А з ганку стежка, стрічка веде мене до річки. Там на піску читаю, читаю й загораю. І так я зачитався, за 3 дні й не скупався. А тут іще морока, попік і спину, й боки. Тепер лежу у ліжку і знов читаю книжку. Розпочались канікули, а відпочити ніколи.